Після більш ніж 2 місяців перерви свою роботу відновили автовокзали Кропивницького. Понад тиждень курсують міжміські та приміські автобуси. А чи дотримуються водії та пасажири усіх карантинних обмежень? Ходімо перевіримо. Автостанція номер 1 відновила міжобласні та міжміські перевезення ще не у всіх напрямках. Адміністрація запевняє, дотримується всіх вимог адаптивного карантину. Проте констатують, платформи напівпусті. З 1 червня вже дозволено виконувати міжобласні перевезення. Практично всі області відновили, всі міжобласні відновили, крім Чернівці-Дніпропетровськ. Після кожного рейсу Володимир Євдощук дезінфікує салон маршрутки. Розповідає, пасажирів пускає лише в масках. На роботу вийшов тиждень тому, проте людей мало. З 25-го числа. За це час перевіз має чоловік 25-30. Більше пасажирів немає. Сьогодні я відправляюся, дві людини до Олександрівки. Все. Людмила сьогодні приїхала до обласного центру. Жінка каже, 2 місяці чекала, поки відновлять сполучення. Я в онкодиспансер, я зараз лічусь, я не могла пройти комісію, а зараз відновився рух, і я можу пройти комісію і полікуватися, якщо треба. Натомість на автовокзалі номер 2 більш людно. Але й тут водії нарікають, що працюють у збиток. Ну, день може бути трошечки більшенько. Ну, це ось невеличкий автобус, да, ну, стільки там 18 міст. Із цих 18 я ось утром привіз 6 чоловік. Ну, це мені якраз хватає на бензин і на хлібину. Оце і все. З відновленням автобусного сполучення найперше жителі сіл задоволені можливістю знову виїхати на закупи у справах та відвідати родичів. Оце ж ми їдемо в село провідати своїх батьків, пом'янути там їх, так. То сестра там вже і з мужем, то, звісно, там магазини відсутствують. Я можу відвідувати бабусю частіше, тому що в квартирі мені сидіти дуже тяжко. Зі 129 маршрутів, що працюють на Кіровоградщині, свою роботу відновили лише 32. Ще 6 запрацюють уже від завтра. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.